Дитсадок, школа, навчання за фахом, працевлаштування, створення сім'ї. Така ідеальна модель виховання та розвитку особистості гарантує їй місце в суспільстві та гідне життя. А от чи відповідає ця модель реаліям сьогодення, погодиться не кожен. Для Криворізького, як і для молоді інших міст, одне з проблемних питань – отримання першого робочого місця та достойний рівень оплати праці. Нету первого места работы, нету молодежи уверенности в будущем. У нас все многие товарищи после школы уже пытаются куда-то уехать за границу, никому не нужно это высшее образование. Питання, що турбують молодь, учасники форуму адресували народному депутату Олександру Вілкулу. Серед таких і нагальне – мир Україні. Трепещущий вопрос – це окончання війни. Нас завірили, що цей вопрос теж рішаємий путем сохранення нейтралітету нашої країни. Якщо закінчиться війна, це вже яка-небудь стабільність, вже і можна щось планувати на дальніше. Олександр Вілкул переконаний, питання подолання бідності та економічної кризи, припинення війни мають вирішуватися у вищих ешелонах влади. Вона ж має подбати і про добробут своїх громадян. Окремої уваги заслуговують питання, що актуальні для молоді. У нас прекрасна активна молодь. І дати їм тут можливість нормально розвиватися, достойну роботу, хорошу заробітну плату, і ніхто нікуди не буде їхати, а буде працювати тут і піднімати нашу країну. Ми обговорили і програми доступного житла. Це 10-літні 3% кредити в гривні. Це і питання, яким образом заінтересувати роботодателів для того, щоб приймали молоді на роботу. Теж ж проблема. Це убрати налоги на 2 роки при предоставленні першого робочого місця. І багато інші дуже конкретні питання. На сьогодні у Кривому Розі проживає майже 200 тисяч молодих людей. Понад 27 тисяч – це студенти, 90 тисяч – робітнича молодь. У місті 47 тисяч молодих сімей. Учасники форуму засвідчили, вони свідомі проблем у громадському житті, готові до змін та до активної участі у державотворенні. Криворізька цілеспрямована молодь має свої пропозиції і бачення розвитку України. Іван Проводов, Микита Бабенко, Артемій Мельник, Борис Торохтій. Цей день.